Ідея запровадити безкоштовні курси іноземної мови визрівала давно, розповідають у благодійному фонді «Карітас». Всебічним розвитком школярів у рамках проекту «Мобільна праця з молоддю» тут займаються вже давно. Після школи соціальний центр, який діє при фонді, відвідує близько 20 тернопільських дітей. Є і гурткова робота їх, творча така, є також спортивний гурток, де займається волонтер з ними кікбоксингом. Також ми готуємо по четвергах страви, кулінарні такі страви різних країн світу. І в п'ятницю в них є таке дозвілля. Але з минулого понеділка розпочався такий вид діяльності, як курс англійської мови. Додаткові заняття з іноземної мови нині не дешеві, кажуть освітяни, і водночас дуже потрібні молоді. Мій молодший син ходить зараз на курси англійської мови в офіційну організацію, так само, як і Caritas, тільки що вона, скажімо, прибуткова організація. Одна година вартує 50 гривень. Заняття тривають два рази в тиждень, двічі в тиждень, тобто можна прорахувати, скільки грошей потрібно для людей, щоб трошечки дитина знала краще англійську мову. Курси іноземної мови у Карітасі для тих школярів, які мають бажання навчатись, але не мають можливості їх оплатити. Їх можуть відвідувати діти з малозабезпечених багатодітних сімей. Поділитись знаннями вже зголосились і педагоги школи-ліцею номер 6 імені Назарія Яремчука. У нас є 9 вчителів англійської мови, і такий розпорядок роботи, як понеділок і п'ятниця після обіду, коли навчання в першій зміні в нас завершується, ми маємо можливість делегувати вчителів. Звичайно, це делегування добровільне, оскільки, ще раз наголошу, навчання через служіння суспільству повинно зачепити душу кожного вчителя так само. І, відповідно, у нас знайшлися добровольці, які будуть займатися цією справою. Ми поспілкуємося з дітьми, визначимо їх рівень. І ми поділимо на певні групи, вікові категорії, бо тому що маленьким діткам це ще можливо в формі гри, навчання в формі гри, а більш старшим дітям це вже засвоєння граматики, мовного спілкування. Стати одним з учнів можуть школярі різного віку. І хоча перші заняття вже відбулись, долучитись до них ще не пізно. Організатори запрошують на курси усіх охочих. Найпершим кроком – це прийти у благодійний фонд «Карітас» і зголоситися до керівника проекту «Мобільна праця з молоддю» пані Наталії Коцюби, яка би, власне, мала нагоду з ними порозмовляти, записала їх, і тоді сміло можуть приходити до нас на курси. Свою допомогу можуть пропонувати і педагоги, чи студенти, які вивчають іноземні мови. Адже на вивчення англійської тут не збираються зупинятися. У світі ще стільки цікавих мов. Навчальна кімната у Карітасі вже готова прийняти охочих гризти граніт науки школярів. Поки таких зголосилося лише восьмеро, проте робочих місць значно більше.